Науково-експертна рада з представників громадськості при Державному архіві Миколаївської області почала діяти кілька років тому. Нині її склад оновлено. До ради увійшли відомі в Миколаєві науковці, викладачі, це історики, краєзнавці, представники громадськості, які співпрацюють з архівом не лише з професійних питань, а й сприяють збереженню унікальних документів, допомагають у розв'язанні гострих питань. Коли йшла мова про упорядкування і приймання на державне зберігання документів колишнього заводу «Кристал», коли це була дуже напружена ситуація, нікому було відповідати за ті документи, громадська рада наша домоглася того, що врешті-решт було виділено кошти на упорядкування цих документів. І люди наші змогли, жителі Миколаївщини, змогли отримати потім довідки про їхній стаж роботи, про їхню заробітну плату. Зараз от встановлення трудового стажу, пенсіонна реформа. Многі люди по цим питанням обращаються, тому що це, опять же, я говорю, соціальні питання, економічні, тому що від цього залежить перерахунок пенсій. Я був біля витоків в стороні громадської ради Державного архіву Миколаївської області і вважаю, що це найцінніше, що є у нашої громади. Громада Миколаївської області, всіх, хто має відношення до нашого краю. Це не тільки унікальні документи, пов'язані із розвитком нашого міста, суднобудування, промислових підприємств, трудових колективів, але це і безпосередньо духовний зв'язок із нашим майбутнім. Документи Національного архівного фонду в онлайн-доступі. Кілька років тому були оприлюднені описи дореволюційного періоду на офіційному вебсайті. Був створений сектор інформаційних технологій. Майже все обладнання є, немає самого головного, немає книжного сканеру, спеціалізованого сканеру для оцифровки архівних документів. Це дуже гостра проблема. І якраз громадськість зараз вийшла, правда, київська громадськість, з тим, щоб двом архівам допомогти, нашому і вінницькому, в таких портативні такі сканери поки нам дати, щоб ми могли робити оцифровку. Ми чекаємо, що ось-ось прийде цей сканер. Ну, його потужність невелика, але все рівно ми можемо цифрувати наші описи і виставляти їх в інтернет. Ще одна проблема, в розв'язанні якої необхідна активна громадська позиція. Забезпечення збереженості документів – це стан архівних сховищ. Тому представники громадськості вже направили листи до владних кабінетів з проханням у розв'язанні цих проблем. Наш архів вартий того. Що тут по-справжньому є епіцентр духовності, культури і захоплення рідним краєм. Це професійна наука, історична і, звичайно, це міжнародна співпраця. От за мною стоять стенди, де представлено зв'язок із тими зарубіжними консульствами, яких було 17 тільки на початок 20-го століття. Це якраз говорить про те, що архів дістає із забутого минулого немало важливих історичних документів, підтверджують тим, що Миколаїв завжди був в епіцентрі не тільки культурного, але й промислового, економічного життя тодішньої Східної Європи. Що ж, саме про громадську раду в Миколаївському обласному архіві ми поспілкуємося з нашою ранковою гостею. До нашої студії завітала директор Державного архіву Миколаївської області Лариса Левченко. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Тож, доброго ранку. Розкажіть нам, хто увійшов до складу оновленої громадської ради при Держархіві? Я хочу сказати, що до складу увійшли провідні миколаївські вчені, дуже багато докторів наук, докторів історичних наук і кандидатів історичних наук. Вони теж представники громадськості, не лише науки, наукової громадськості. Ну, насамперед представлені всі вузи міста Миколаєва. Це Національний університет Сухомлинського, це Владислав Пархоменко представляє, це Чорноморський національний університет. Там так виходить, що входить до складу громадської ради керівник, завідувач кафедри історії, доктор історичних наук Юрій Котляр. А з одного боку
представляю університет, а з іншого боку Миколаївську обласну організацію Національної спілки краєзнавців, тобто більш громадську, да, організацію, завідувач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики, Олександр, доктор історичних наук Олександр Тригуб. Увійшов до складу громадської ради ваш частий гість, ми тут разом робили телепередачі, це Олександр Вікторович Пронкевич, директор Інституту філології і доктор філологічних наук. Увійшов до складу ради директор Інституту державного управління пан Ємельянов. Ми увели до складу громадської ради доктора історичних наук Ірину Міронову. Ну і Володимир Щукін, ви його всі добре знаєте. Тобто це все провідні миколаївські вчені. Але також там є представники дійсно громадських організацій. Це наша миколаївська рада національних товариств, її представляє Михайло Гольденберг, якого також він всім відомий добре. Знов у нас за вузище, скажу, утворена кафедра в нашому, в нашій миколаївській філії Національного університету культури, кафедра інформаційно-бібліотечної архівної роботи, і завідувач кафедри Тетяна Борко увійшла до складу цієї ради. Ну, наші старі члени, які ми їх вже називаємо наші старожили, тобто ви бачили народного депутата України Тараса Кременя, ви бачили нашу голову, тепер вона передала свої повноваження, Надія Лаврентівна передала повноваження новообраному нашому голові, це кандидат історичних наук Євген Григорович Горбуров. От, але склад ради, я би швидше сказала, поповнився. Ну, деякі вийшли зі складу ради, тому що якось так вийшло, що минулий склад, він був дуже такий потужний, але були такі члени ради, які не працювали, увійшли, обіцяли, що, знаєте, з найкращими, можливо, побажаннями. Але архів така складна штука. Не у всіх виходить так працювати і розуміти всі тонкощі нашої архівної справи. Але, на жаль, ми деяких наших членів втратили через просто через те, що вони пішли з життя. От, я думаю, що цей новий склад ради, він маю таку надію, що ми будемо разом співпрацювати, адже всі ці люди, незалежно від того, чи були вони членами ради, да, чи були вони члени ради, чи вони не були члени ради, ми все рівно з ними контактували, співпрацювали, і просто вони об'єдналися з нами ще тісніше на сьогодні. Від оновлення саме громадської ради, від поповнення, можливо, реорганізації якоїсь, всі очікують, що дійсно підуть якісь зміни, позитивні зміни у роботі Миколаївського архіву, буде досягнуто деяких проєктів, буде досягнуто вирішення питань нагальних. Які проєкти було вже поставлено при перших засіданнях оновленої ради? На першому засіданні ми, крім того, що відбулася ця реорганізація, відбувся наш звіт Державного архіву про нашу фінансово-господарську діяльність. І ми не лише дали там звіт за 2017 рік, ми зробили такий аналіз, починаючи десь з 2003-2004 року, все, що відбувалося, які труднощі у нас були, що нам вдалося. Найголовніше, я вважаю, в нашій такій господарській діяльності, це нам вдалося надбудувати шатровий дах над нашими сховищами на вулиці Театральній, 43, адже ми говоримо з вами про зберігання документів, а зберігання десь їх треба зберігати, і найголовніше для архіву – це його будинок, куди ми привозимо і де ми бережемо ці документи. Тому проблема цього будинку, вона є такою найнагальнішою, і наразі вона лишається такою нагальною проблемою, тому що шатровий дах є, а є цього року, минулого, тобто року, зроблені колосальні такі, я би сказала, роботи, і причому на них не залучено було кошти з державного бюджету, а були в основному
гроші, які Державний архів отримав за надання платних послуг підприємствам, організаціям, тобто юридичним особам. Тому що те, що ми надаємо фізичним особам, ті послуги на сьогодні 95% – це безкоштовні послуги, безоплатні. Ремонт, який ми робили в робочих приміщеннях, перед входами до сховищ, це робили самі працівники. Ми купували фарбу, ми купували там якісь необхідні будівельні матеріали, і самі дівчата ще добре навчилися і фарбувати, і штукатурити, і виконувати інші роботи. Малярні роботи навчилися робити. Але я хочу сказати, що були такі наші представники громадськості, які, знаючи, що йде ремонт, вони просто приходили і казали, давайте я тут прийшов, давайте я щось буду, може я вам двері тут пофарбую, може я тут щось зроблю. Це було, знаєте, і це були такого поважного віку люди. І навіть не в тому, що вони от прийшли, там може не так багато було зроблено, але духовно для нас, підтримати нас у цьому процесі, це було дуже важливо. Дуже дякую всім, хто на такий крок зважився. Дякую всім просто відверто. В актуальному сюжеті також ми мали змогу від вас почути, що необхідний для Державного архіву спеціальний сканер для сканування документів, для того, щоб вони залишалися також в електронному вигляді. Зараз, зайшовши на сайт Миколаївського державного архіву, бачимо, що дійсно вже є деяка експозиція документів онлайн у доступі. Ось бачимо з дворянських документів, управління Новоросійського та Бессарабського, дипломатична канцелярія, генерал-губернатора, лист до генерал-губернатора, дійсно архівні документи, лист дипломатичної канцелярії до Миколаївського військового губернатора про призначення шведським урядом своїм віце-консулом бельгійського віце-консула Тіта Ноцоліні. Тож зараз просто в ефірі маєте змогу переглянути, наші дорогі телеглядачі, а також зайшовши на сайт Миколаївського державного архіву. У чому також ще актуальність отримання архіву цього сканера? Це не просто сканер, адже присічні громадяни уявляють собі сканер, яка маленька. Ну, і чому це вони там говорять про якийсь сканер, скільки це ж він коштує. Це лабораторія, велика лабораторія для оцифрування документів. Це надто дорога річ. Ну, так можна її порівняти. Всі знають, що лікарні кілька років тому придбавали такі величезні сканери, да, для того, щоб сканувати людину і робити томограму. Це теж така аналогічна, дуже складна комп'ютерна система. І такий великий сканер, тільки іншого, безумовно, для сканування документів, і потужний в тому, що він працює дуже швидко. Дорога річ, яку ми просто не в змозі придбати. Те, що зробила зараз і вчора просто о 9 годині вечора зателефонували, кажуть, уже той сканер, який ми вам обіцяли, маленький, прибув в Україну. От так. Це портативний маленький сканер, але це спецтехніка все рівно, це техніка спеціально зроблена для того, щоб сканувати документи. Він не є надто потужний, але все рівно це не фотоапарат, на якому ми сьогодні просто фотографуємо документи, так? І ще проблема в тому, що сфотографували, потім їх треба обрізати, щоб не було видно того столу, на якому лежить документ. Потім треба... Це дуже вже велика робота. Так, да, це дуже тривалий процес. І ми створили такий сектор інформаційних технологій. Там працюють молоді дівчата і хлопці. Вони ентузіасти своєї справи, і у них є комп'ютери, але найнеобхіднішої деталі, такої як лабораторія сканування, в них немає. У нас є сервери, на яких ми це все зберігаємо, є можливість давати наші документи онлайн, представляти там те, що ви показували, це є розділ документальні виставки онлайн. На сьогодні пріоритетом нашої роботи є надати інтелектуальний доступ до наших документів, тобто там
там ви можете вийти і показати, якщо це ще можливо, розділ «Науково-довідковий апарат». І там представлені зараз на сьогодні… Зараз ми знайдемо «Науково-довідковий апарат», так? «Науково-довідковий апарат», трошки нижче пройти по сайту. Є, знайшли. От, і там ви можете побачити всі оцифровані вже всі описи до радянського періоду, тобто… Ми маємо уявлення про те, які справи зберігаються в архіві періоду до 1913 року. Так, дійсно, ось бачимо наразі Новобузький волосний суд, село Новий Бог, Херсонська уїзда і губернії. Бачимо вже наразі ці документи. Це ми бачимо опис, так? Тобто на сьогодні дослідник, користуючись таким інтелектуальним доступом пошуково, так, може зайти на наш сайт, тобто, подивитися. Набагато простіше стало, тому да, що можна знайти легко документи. Треба приходити до архіву і втрачати час на те, щоб ознайомитися, да, ознайомитися з описами і вибрати ті документи, які потрібно. Це вже можна зробити, підготуватися вдома і прийти до архіву і сказати, мені потрібна справа така, така, така. От, тобто визначатися з напрямом свого пошуку. Далі там є вже два таких розділи. Один заповнений повністю. Це описи на наші фонди радянського періоду і періоду незалежності України. От якраз цей напрям – це понад 6 тисяч фондів, це 13 тисяч описів. Також зараз, якщо наші телеглядачі матимуть змогу, попрошу наших режисерів показати, зараз дійсно список, перелік величезний. Все, гортаєш, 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 гортаєш. І бачу, що у кінець скільки взагалі сторінок? Ну, тут, бачите, 11 сторінок. Це 11, кінець... ви перейдіть в інший розділ, там вже наповнено. І так, кожного дня, да, довелося ще один розділ зробити, кожного дня ми поповнюємо ці розділи, працюємо над цим, і кожного дня там можна... А скільки ось Державному архіву потрібно часу, щоб всю інформацію, яка там зібрана, містити на сайті? Це нереально. У мене в моїй дослідницькій роботі була така неймовірна зустріч в Ізраїлі, в Державному архіві Держави Ізраїль. І Яков Лозовік розповідав мені про їх таку систему, безумовно, що там набагато більше коштів вкладається і потужніше це все робиться, ніж ми на своєму рівні це робимо. Але він у них вимірюється, знаєте, не так, як у нас на одиниці зберігання, а на скільки, яка длина полиці, так? І вони виміряли, що у них 50 кілометрів длина полиці. В нашому архіві 17 кілометрів 223 метри. Чугенька також довжина. Так, да, забагатенько. І вони розпочали оцифровку кілька років тому, і він так задекларував, що за 25 років ми це все зможемо оцифрувати і викласти онлайн доступ. А я так за те, Ви рахували, скільки років нам потрібно? Кажу, це можливо, це взагалі вийде. Ну, так, кажу, ми маленька країна, ми намагаємося, що все, що у нас є, ми от з Державного архіву оприлюднимо. Ми... Також не такий великий архів. У нас є наш сусідній Державний архів Одеської області, має на зберіганні понад 2 мільйони справ, тому що, безумовно, Одеська не те, що область більше, а новоросійське Бессарабське генерал-губернаторство свого часу об'єднувало. На сьогоднішній день це 5 областей сучасних України, так? Це колишні Катеринославська, Херсонська, Таврійська губернії. Миколаїв трохи менший архів, у нас 1 мільйон 200 справ на зберігання, а також фонди наукові. Не набагато менше, якщо чесно. Ну, не набагато менше, та не набагато менше, але трошечки менше. І я думаю, що якби нам такі дійсно потужні сканери, таке обладнання, як вони мають у Державі Ізраїль, то ми б, очевидно, встигли років так за 10. 15, можливо, тобто 10 років весь архів ми зможемо побачити в онлайн на сайті. Ну, знаєте, будемо сподіватися, зараз ми з тими можливостями нашими невеликими, які ми маємо, ми розставляємо пріоритети для того, щоб спочатку такий інтелектуальний доступ зробити, а потім вже працювати, коли будуть описи всім в інтернеті, працювати над тим, аби викладати справи
тому що зараз дуже великий попит кожного дня. Фактично, я підписую до читальної зали 3-5 заяв, то більше буває людей, які прагнуть досліджувати свої родоводи. От, це я не кажу про те, що у нас дуже багато дослідників за іншою тематикою. Найбільше, звичайно, попит – це документи соціально-правового характеру для соціального захисту, конституційний захист громадян. Це найбільше всього громадяни звертаються. Тож ми насправді розуміємо, що Державний архів має велику цінність для Миколаївської області, так, для нашої батьківщини. І ми сподіваємося, що дійсно зовсім скоро оновлення громадської ради, дійсно співпраця влади і громадськості дійсно приведе до того, що буде оновлена техніка, що дійсно буде збережений Миколаївський державний архів, і наступні документи для наступних нащадків дійсно будуть доступні на ще багато, не тільки років, але й віків. Ми дякуємо нашій ранковій гості.